Короче, сені, ю, короче, 3 збіра по вентиляції. О, ти ну... Є тактика тuri інтерекшена. Ай, о, сука! Ай, кто? Кто нахуй? Ай, кто нахуй, мирс? Ай, сіду вже. Ей, ці ліп. Коутер був. Липом. Лавку, короче, я ну-ка, нахуй, дробейки попровожаю. Це ж рук. Ай, ва, я сужу. Типа, де клоу? Таудам. Не, горуша. Де тріс?